Система протиповітряної оборони «Петріот» уже в Україні. І не одна, а одразу три комплекси. Їх передали Сполучені Штати, Німеччина та Нідерланди. Це вже підтвердили в українському міністерстві оборони. Окрім того, Німеччина передала ще один комплекс «Айріс-Ті». Про це поговоримо із Михайлом Прудником. Це політолог, керівник міжнародного відділу «5 каналу». Отже, Михайло, то скільки і чого передали нам партнери? І чи достатньо цих систем, щоб відбивати ворожі атаки, зокрема, балістичними та крилатими ракетами? Ну, з самого початку ми просили посилити протиповітряну оборону, і найбільше вже дали це системи «Петріот», які використовують у Сполучених Штатах. Вони є однією з найдоскональніших систем середнього та дальнього радіусу дії. І на даний момент ми знаємо, що вже три системи «Петріот» передають наші партнери. Це комплекс, який складається із об'єкту, який відслідковує запуски ракет командного пункту, та комплекс, який збиває ці ракети. І отже, система «Петріот» може контролювати, влучати в цілі на відстані 120 кілометрів. Ну і уявляємо, що зараз таких систем у нас буде три, і відповідно, якщо їх скласти, то це досить велика територія, охоплена територія, яку може контролювати і захищати системи «Петріот». Варто нагадати, що українські військові пройшли відповідні навчання, ну і ми чекали, власне, в квітні ці системи «Петріот». Ну і на додачу ми отримуємо від Німеччини ще одну систему «Айріс-Ті». Це вже друга система «Айріс-Ті». Першу ми отримали наприкінці минулого року, яка ефективно нищила і захищала нищила ворогів і захищала українську енергетичну систему. Дуже гарно себе проявила. Ця система здатна вражати цілі на відстані 40 кілометрів. Тобто є малого радіусу дії. Ну і, власне, це сьогодні виступаючи у Бундестаг підтвердила міністерка закордонних справ Німеччини. Ну і заявила, що Німеччина і надалі буде підтримувати Україну. Давайте її послухаємо. Наша країна і Міністерство оборони наполегливо працювали останні тижні, щоб до України прибула друга система «Айріс-Ті». І «Петріоти» теж відправлені. Ми працюємо для того, аби ми могли разом з іншими європейцями доставляти боєприпаси. І наші партнери з «Великої сімки» також цінують внесок у це Німеччини. Варто додати, що ми чекаємо іще дві системи «Айріс-Ті» від Німеччини. Загалом їх буде чотири. І важливо підкреслити, що і система «Петріот», і «Айріс-Ті», і ті системи протиповітряної оборони, які нині є в наявності в Україні, вони інтегруються в велику загальну систему протиповітряної оборони. Михайло, ну і питання, так би мовити, вже сакраментальне. Якої допомоги потребує Україна ще? Ну і головне, коли на неї варто чекати? Ну, власне, для того, щоб вести активний контрнаступ, Україні потрібно більше снарядів. І, ймовірно, саме про це будуть говорити міністри оборони, так званої, з підтримки України, так званого «Рамштайна». Нагадаю, що він відбудеться 21 квітня, тобто вже за два дні в п'ятницю. І він буде відбуватися особисто. Міністри приїдуть на американську базу в Німеччині «Рамштайн». Туди вже приїде і міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Нині він у Швеції проводить переговори, ймовірно, говорять також про можливості партнерів передавати Україні озброєння. Україна і надалі буде просилювати українську систему протиповітряної оборони, адже і власне снаряди до неї, адже ті системи, які зараз є колишнього Радянського Союзу, вони досить виснажені через ті ракетні обстріли, які ми спостерігали упродовж усієї зими, і тому країни колишнього соціалістичного табору, можливо, в них в резервах є ці ракети, або наші партнери зможуть їх виготовити. Ну і, власне, ракети для тих систем, які ми зараз уже отримали. Ну і традиційно ми будемо просити посилити захист нашого повітря винищувачами. Уже зараз Німеччина, Польща та Словаччина передали нам винищувачі МІГ-29. Ну і, власне, ті, в кого країни, в кого такі літаки є, можуть долучитися до цієї коаліції. Ну і наша найзаповітніша мрія – це винищувачі F-16. Про це також говоритимуть у «Рамштайні».
Що ж, будемо ретельно відстежувати цей саміт і, звісно, очікувати від тебе всіх деталей. Михайло Проудник, дякую. Керівник міжнародного відділу 5-го каналу і політолог про ту допомогу, яку ми вже отримали від наших союзників і потенційно отримаємо в майбутньому. Україна і Туреччина відновлять інспекції та реєстрацію суден у межах зернового коридору. Про це заявив віце-прем'єр Олександр Кубраков за результатами зустрічі з міністром національної оборони Туреччини Хулусі Акаром. Віце-прем'єр нагадав, що Росія заблокувала роботу коридору ще 10 квітня. У Москві відмовилися реєструвати новий вхідний флот і працювати за планами українських портів. Відтак проводити інспекції стало неможливо. Напередодні Україна запропонувала проінспектувати вхідний та вихідний флоти. Пропозицію підтримала Туреччина, але заблокувала Росія. Москва вимагала визначати кожне судно, що проходить коридором. Це порушує умови зернової угоди та встановлені процедури, зауважив міністр. Попри домовленість, Україна продовжує консультації з ООН та Туреччиною. Утримання Києво-Печерської лаври Московським патріархатом продовжується. Сьогодні на території заповідника працювала комісія Мінкульту. Вони зафіксували на фото, що всередині кількох корпусів заповідника після господарювання ОПЦ МП захаращені приміщення. Водночас у нижній лаврі прихильники Московського патріархату продовжують молитовне стояння. Час від часу відбуваються словесні перепалки між активістами та вірянами. Ситуацію у Києво-Печерській лаврі нині відстежує моя колега Марта Шикула. Маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Марто, чи працює ще комісія? Ну, яка ситуація на тепер біля святині?